Військово-патріотичне виховання сучасної молоді стало провідною темою в українських школах. Якщо раніше предмету захист вітчизни не приділялася особлива увага, то тепер, запевняють вчителі, цей урок мало не найважливіший. Саме викладач цього предмету має донести до дітей, як правильно діяти у воєнний час та основні правила безпеки при користуванні зброєю. З розгортанням подій на сході країни актуальною є підготовка молоді до захисту вітчизни. У ліцеї номер 22 для всіх чернігівських викладачів предмету «Захист вітчизни» провели семінар. Міський військовий комісаріат організував зустріч з бійцями, що служили в зоні АТО, які розповіли, як застосувати теоретичні знання на практиці та навели приклади. Такий семінар ми проводимо не перший раз і, відповідно, дуже плідно спрацюємо з викладачами «Захист вітчизни». Але кількість годин, яка відведена на цей предмет, недостатньо, вкрай недостатньо. І я буду ставити за мету собі, щоб більше уваги приділялося як матеріальному забезпеченню навчальних закладів, не тільки шкіл, а всіх навчальних закладів, так і збільшення кількості і якості проведення завдань до призовної підготовки. Викладачі з цікавістю отримували нові поради. Багато хто з них – колишні офіцери, хоч добре знаються на військовій справі, та все ж прийшли, аби отримати новий досвід від тих, хто застосовує свої знання на практиці. Дуже важливо кожному викладачу подивитися практично цю зброю, як вона використовується, і донести її до наших захисників вітчизни, я маю на увазі учнів наших шкіл. Це дуже цікавий семінар, тому що тут проводять заняття спеціалісти, в частності, по інженерній підготовці. Ну, собственно, нічого нового я не услышав, тому що цьому я учив ще солдат в військах. Ну, просто цікаво, як преподають, як розказують. В управлінні освіти міської ради вже думають про збільшення кількості годин, відведених на допризовну підготовку. Тепер у школах військовій підготовці буде приділена особлива увага. Проте викладачі скаржаться, що не в кожному закладі вистачає навчального матеріалу, а саме зброї чи костюмів хімічного захисту.